Хлопці були тут, так? Я кажу, це щастя, що були ці хлопці і визвали цих людей, бо це, я не знаю, це було б взагалі. Ребята, молодці, ви молодці, умнічки. Спасибо вам, що ви були тут. Хтось сюди підійде. Скоро його в скору. Що може допомогти? На берегу вже. Давайте на носилки його в сумку. Ці ребята помогли людині. Ви нямки.